Василь Андрушко, голова фермерського господарства з Хмельниччини, каже, що на час війни в Україні земля продаватись не повинна. Це питання кожного українця. Підіймати треба всіх селах, всіх людей, об'яснену роботу робити. Що якщо ми зараз не відстоїмо, по додатковому законопроекту, що 500 тисяч гектарів землі одні руки. І тому зараз це починається створені штаби по всій Україні спротиву продажу землі іноземцям, не тільки. Тому що перше, що питання, коли йде війна, ніхто навіть не має підніматися питання, йде це ніяка країна такого не навіть так не дозволила собі. На мітингу був присутній син фермера Богдан. Чоловік вважає, що аграрії стали рушійною силою акції, але стосується вона всіх людей. Це акція не тільки для агрономів, а ми просто є рушієм цієї акції. Це і для всіх людей України, громадян, бо ми повинні захистити наші землі, бо ця влада, яка прийшла, хоче просто розбазарити землі за копійки. Вони не думають про майбутнє, за наше покоління. За його словами, українці мають право продавати землю, але не іноземцям. До мітингувальників вийшов голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний, виступивши із офіційною позицією місцевої влади з приводу земельного питання. На позачерговій сесії обласна рада підтримала звернення і депутатський корпус звернувся до президента України. Ні продажу землі. Тобто ми підтримуємо цю позицію. Якщо ми не будемо мати української землі в українських руках і це не буде розпоряджатись українець, то ми втратимо і державу. За словами заступника голови спілки фермерів Всеукраїнська аграрна рада Аліма Міщука, рішення відкликати подані законопроєкти про ринок землі в 15 обласних та 24 районних радах. Завтра з цією вимогою аграрії з Хмельниччини прямують до столиці, додає Алім Міщук. Діана Колесник, Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.